партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю вас! В ефірі телеканалу ТВ4 «Тернопільська погода» та я її ведуча Руслана Гриньом. 22 червня в народному календарі Кирила Сонцеворота, або ж літнє сонцестояння, коли відзначають найтриваліший день у році і найкоротшу ніч. Здавна люди казали, на Кирила завершується весна і починається справжнє літо, бо цього дня земля віддає сонечку усі свої сили. Якою ж буде погода 22 червня, дізнаємось вже за мить. Доброго дня! На Тернопільщині 22 червня прогнозують мінливу хмарність, короткочасні дощі, вдень місцями сильні зливи. Грози подекуди град. Вітер південний з переходом північно-західний 7-12 метрів за секунду. Подекуди пориви та шквали 17-22 метри за секунду. Температура повітря вночі 15-20 градусів тепла, вдень 27-32 градуси тепла. Сьогодні ми закінчуємо п'ятий курс магістра. Я дуже хочу привітати наших одногрупників, побажати їм здоров'я, щастя, в майбутньому завжди підніматись до гори і ніколи не опускатись. І щоб все у вас було гаразд. Доброго дня! В Тернополі 22 червня прогнозують мінливу хмарність, короткочасний дощ, гроза, вдень град, вітер південний з переходом північно-західний 7-12 метрів за секунду, вдень шквали 17-22 метри за секунду, температура повітря вночі 15-17 тепла, вдень 27-29 градусів тепла. Дякую за увагу! У народі казали, якщо на Кирила 22 червня зацвіла липа, до сонячного та теплого літа, а також до щедрого медозбору. А це все на сьогодні. Бажаю вам гарного настрою і завжди сприятливої погоди. До зустрічі! Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.